Привіт нашим маленьким і не дуже маленьким телеглядачам. Ви зараз дивитесь чудесний канал і будемо сьогодні продовжувати з вами говорити про все цікаве, що можна зустріти на нашому світі. І допомагати мені в цьому сьогодні буде Даша, да? Привіт! Привіт! І сьогодні будемо говорити з вами, до речі, про бамбук. Знаєш, що таке бамбук? Бачила колись? Не видела, но слышала. Да, якщо чула, то тобі розповідаю. Це доволі чудернацька рослина, тому що от уяви собі, яка росте в теплих країнах, і інколи вона може сягати висоти 36 метрів. Людина в середньому десь, ну, 2 метри – це максимум. Уяви собі, просто скільки? 18 людей повинно стати друг другу на голову для того, аби бути зростом як бамбук. Окремі екземпляри, як я вже сказав, сягають висоти 36 метрів, і стовбури порожнисті складаються із секцій, можуть використовуватися для виробництва меблів, внутрішньої обробки будинків, будівництва човнів навіть. Молоді пагони ще й їстівні, зі стебел роблять папір. Як тобі таке? Це всього лише рослина. Уяви собі, скільки всього сразу вона в собі поєднує. Ну, як на мене, дуже і дуже багато. Тому далі пропонуємо вам переглянути сюжет про бамбук. Привіт, друзі! Бамбук – рослина відома в усіх країнах. У нас він в пошані серед рибалок. Бамбук – це дивовижна трава. Так-так, саме трава, а не дерево. У себе на батьківщині вона росте дуже швидко. За добу її розмір збільшується до 1 метра, а взагалі бамбук буває заввишки 40 метрів, як 10-поверховий будинок. З нього споруджують хати і мости, виробляють тканини і папір, парасольки, ковдри, посуд і музичні інструменти. От така це чудова рослина. Виявляється, ще й музичний інструмент можна зробити з бамбуку. Хто б міг подумати? І ти знаєш, я от тебе хотів запитати, ми ось весь час говоримо про собачок, про цуциків. Да, тут є така у нас порода, яка називається Девон Рекс. Як ти думаєш, хто то такий Девон Рекс? Котик, мабуть. Да, і виявляється, от все дійсно, все таке є. Це котик, насправді. Уявіть собі, порода, яка називається Девон Рекс, який ми звикли, ну так, такий вигук, так? Рекс, іди сюди, що начебто це собака буде до вас бігти зараз, просто, я не знаю, там, гратися, не гратися. А виявляється, зовсім ні, це котик, уявіть собі. Ти знаєш щось про цього котика? Чуть-чуть, але не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? Взагалі нічого не пам'ятаєш. А я тобі тоді трохи розповім. Це такі котики, що виникли в результаті мутації навіть європейських котиків. Назву одержали завдяки кучерявому хутру, подібному до англійського хутра кролів королівської породи. Як все складно. Загалом королівська порода, насправді, це найголовніше, що потрібно запам'ятати. Перших, до речі, рексів помітили ще в 50-ті роки 20-го сторіччя у різних країнах. Тому виникло, в принципі, три породи рексів є, і як не дивно, що три породи котиків, які відносяться до однієї величезної сім'ї. Отака от невеличка про них історія. Хотіла подивитися б на цього котика, як він виглядає? Ну, от тому і будемо дивитися просто зараз про породу Девон Рекс. Девон Рекси – котики казкової зовнішності. Вони зазвичай дуже активні, грайливі, прагнуть постійно бути поруч із господарем. Їх поведінка – це щось середнє між кішкою, собакою та мавпочкою. Іноді Девона Рекса так і називають – мавпочка в костюмі котика. Тваринка обожнює стрибати на меблі, тому не дивуйтеся, якщо раптом побачите її на своїй шафі, полиці або навіть на даху будинку. Ще котики породи Девон Рекс дуже грайливі і залишаються такими на все життя. Їх можна також навчити виконувати різні трюки, приносити предмети. Особливістю поведінки – це те, що Девон Рекси люблять залазити людині на плечі, сидіти на шиї, бути ближче до обличчя господаря. Виявляється, такі вони навіть грайливі і не страшні ті Девон Рекси. Хотіла б собі такого котика? От подивилася ззовні, як він тобі сподобався, ні? Да.
Дуже сподобався, я думаю, навіть. Ну от виявляється так, дійсно, начебто звикли всі, що то собака, виявляється зовсім ні. Це такий милесенький котик, який дуже полюбляє гратися зі своїм господарем. Ну, на жаль, у нас сьогодні все, малята, сподіваємося, вам сподобалося. І більше того, ми скоро з вами зустрінемось, тому чекайте.